Цими вихідними в останню путь близькі та друзі провели справжнього патріота Ленділа Віталія. Чоловік пішов захищати землю влітку минулого року. Був добровольцем. Життя військовослужбовця обірвалося 16 липня 2023 року у боях під Запоріжжям. Маємо нового воїна. Воїна-героя Віталія. І на превеликий жаль, наше сільське кладбище сьогодні поповниться нашим героєм-воїном. Сьогодні ми глибоко до землі кланяємося його дорогим батькам, самим рідним, близьким людям. Батьки, ви воспитали прекраснішого сина. Не так давно ви його благословляли іти захищати нашу рідну землю. І ви казали йому... Рідні, близькі та побратими прийшли віддати останню шану та попрощатися з 45-річним героєм. Це непоправна втрата для родини та країни загалом. Він помер як воїн. Він був воїном земним. Тому молимо Господа, щоб Господь причислив його до того небесного воїнства. Щодня сотні військовослужбовців, гідних синів України, віддають у боротьбі за її незалежність найдорожче – власне життя. До останнього подиху Віталій зі зброєю в руках виборював світле майбутнє для всієї родини та всього українського народу. Новоприставлений воїн Віталій прожив всього 45 років свого земного життя. І насамперед він прощається від своїх дорогих батьків, від мами дорогої та батька Василя. Можемо собі, дорогенькі, представити, скільки сліз уже пролито. Висловлюємо щирі співчуття родині військовослужбовця. Віталій залишиться у серцях як хоробрий, люблячий, мужній та справедливий чоловік. Він не побоявся глянути в очі ворогу, адже знав, що захищає своє. До останнього Віталій був на боці справедливості. Адже з нами правда і з нами Бог.